Добрий вечір, Славутич. Сьогодні був важкий день. Ми майже відчули на собі, що таке війна з бойовими діями. Був обстріляний наш блокпост. Висування противника в наш бік не відбулося. Але ми розуміємо, що він поряд. І все дуже непросто. Ми включили сигнал тривоги. І тут хочу звернутися до всіх славутичан. Особливо тих, хто стояв в чергу. Молоко – це важливо. Особливо для діточок важливо. Але життя набагато важливіше. Бо без вас ваші діти не отримують молока. Тому реагуйте, будь ласка, на сирену, яка є нестандартною. Одна справа, коли ми маємо повітряну тривогу централізовану з Київської області на лівий берег. Абсолютно інша справа, коли ми тричі повторюємо, що в нас загроза обстрілів. Це ми включаємо, бо ми знаємо, про що кажемо. Тому варто сховатись в місце, в укриття, яке вас захистить. Ще раз повторюю, ворог поряд з нами. Звертаю увагу на те, що ми не змогли сьогодні продати хліб через те, що була тривога, і ми сховали людей максимально. Хліб буде продавати завтра з 8 ранку. Якщо там черги сформовані, вони будуть забезпечені хлібом сьогоднішнім, а після 3-ї години вже буде хліб завтрашній. Тому, будь ласка, зберігайте спокій в чергах, і якщо буде подібна загроза сьогоднішньому дню, ми будемо давати сигнал тривоги, залишайте ці черги. Потім повернемось, розберемось, хто за ким стояв і кому треба хліба. Так само молока і інших продуктів. Хто не доотримав гуманітарну допомогу сьогодні, доотримає її завтра. У нас є потужності, щоб це зробити паралельно з тими, хто на завтра записаний просто по графіку. Тому не переживайте за це. Обов'язково все отримаєте. Ми розуміємо, що сьогодні жодних коридорів немає і виїзд з Славутича неможливий. Навіть не плануйте це найближчими днями. Так само важка ситуація з підвозом продуктів гуманітарної допомоги. Зараз ми відрізані, ми працюємо над цим. Хочу подякувати нашим Збройним силам, нашим захисникам, які дали нормальний відсіч ворогу. Ми тримаємось, Славутич тримається, Славутич вистоїть. Україна обов'язково переможе. Ми повинні бути гуртом, ми повинні бути однією командою. І тоді все буде добре. Нагадую про те, що треба допомагати один одному, нагадую про те, що треба мати заряджені гаджети, що мати запас води, тому що у нас війна. І жодних гарантій безпеки і гарантій зберігання комфортних умов щодо комунальних послуг ми не маємо. Може відбутись все, що завгодно, в будь-яку мить. Тому тримайте все напоготові. Документи, гроші, щоб у вас все було підготовлено, ця тривожна валізка чи тривожний рюкзачок, щоб був під рукою. Бажаю тихої ночі Славутичу, бажаю нам удачі і все буде Україна. Дякую.